Я виховувався в родині мого діда з бабою. Дідусь і бабуся жили в Сумах. Вони, їм було заборонено, так би мовити, повертатися в село чи Слободу, з якої їх там репресували. І от в галерії, там, де ми завжди сідали снідати, це така патріархальна родина, снідання разом, обід разом, вечері разом, чекають. Коли хтось запізнюється до обіду, чекають, якщо хтось йде з Сум, то мовити з города. Вертається, то чекають, на вечерю чекають, а тоді от обов'язково. І от над всім цим столом, над образами, в великій рамі, портрет Шевченка, роботи Крамського. Ну, ясно, що це там літографія чи там репродукція. Ну, я вчився грати на бандурі в музичній школі. І там у нас, попри все, Людмила Іванівна, моя вчителька, вона намагалася, твердохліб, вона намагалася все ж таки, щоб ми співали не тільки те, що нав'язувалося там, і «Ой, понад Волга», і всякі будьонівські шапки, от, з «Гарячою звіздою». От, і я встретив вас, ми все співали, знаєте, і все було. Але водночас ми співали «Думи мої», «Рива та стогни, Дніп широкий». Коли вчився в Косові, був день народження Леніна. Був день народження Леніна, і я грав на бандурі пісню, яку я вивчив з платівки, такий Федір Жарко, бандурист, він був теж репресований. Я на бандурі грав «Думу про Леніна», про трьох братів, про росіянина, українця і білоруса. І був біс такий, ну, бо це було на бандурі заграно. І люди в залі почали кричати, ну, там, це в нашому тоді інституті було, в Косівському, всі кричали там «Браво!». Ну, і я заспівав те, що знав, «За бераком барак Шевченка». Бо там як запродав гетьману ярмо християн, а я ж то не знав, що пісня ця крайня заборонена на той час. І були ще більші «Браво!». І завуч нашого закладу підійшов до мене і сказав, там же кегібісти сиділи. Я був киянин, а це був Косів. Вони, може, подумали, може вони чогось не знають. От, знаєте, може щось вище, щось там, може хтось знає більше. І вони мене послали в так званий клуб інтернаціональної молодіжі, у Вижницю, там, значить, де приїхали всі, причому з Івано-Франківщини, з Чернівеччини, всі такі москва-русскоговорящі люди. От, і знову ж там я просили мене співати, значить, та, як запродавач. Не смішно було. Потім були все більші, глибші відкриття Шевченка, його християнської поезії. Його поезії, його щоденника чи дневника. Шевченко дуже живий. Самі тексти. От в мене було «Во юдеї, водни, они, во время Ирода царя, кругом Сіону і на Сіоні романські п'яні легіони паскудились». І от ці такі кидання в це суспільство, в українське суспільство отаких, ну, думок про цю антирабська сутність, от, щоб не бути, залишатися, не бути рабом. От, якби не похилилися раби, то й не стояло б над Невою оцих осквернених палат. Була б сестра і був би брат, а так нема тепер нічого, ні Бога, навіть ні півбога. Псарі з псарятами царять. Такий каламбур від Шевченка. «Псарі з псарятами царять». Такі речі, або ж пророк його, або ж Осія, ну, чи Марія поема, це, чи неофіти, це дивовижні речі. Я дуже люблю його тризну цитувати. Ну, відомий цей його твір, що, в якому «Безмалодушний, укорізний» – це таке просто кредо. Безмалодушно і укорізно пройти метарство трудної житті, узнать всі пропасті страстей, познать на ділі
жизнь людей, прочесть все черные страницы, все беззаконные дела и сохранить полет орла и сердце с чистой голубицы, все человек. І це от для Шевченка, ну, Шевченка це просто це кредо для всіх, хто справді хоче через житейське море пропливти і пристати до гавані чистоти, правди і любові. Майдан хотів більшого від політичних і духовних лідерів. І тому, попри те, що українські церкви підтримували Майдан і були з ним, і молилися представники українських церков всіх, а люди, знову ж таки, шукали лідера як цінність. І от тому гетьманом, беззаперечним, як мовити, гетьманом, духовним гетьманом Майдану був обраний Тарас Шевченко, як певна сукупність цінностей, як пророк свободи. Це була революція гідності і свободи, тому саме Шевченко, з ним звірялися, з його, так би мовити, словом, з його заповітом, з його, ну, взагалі, як би сказати, ідеями звіряли свої змагання, свою боротьбу майданівці, і я в тому числі. Тому оці найсвятіші речі, не те, що в Шевченку звучить як біль за свою землю, і він там виргає якісь негативи, чи якісь, в тому числі, тим народам, які, там, згадуючи там жидову чи німоту. От, тобто всіх, чи там ляхів, чи там москалів. В цій ситуації це біль за свою землю, яка несправедливо окрадена і знищена, і спустошена духовно. А потім після цього болю виростає, як з цього вийти. Яким цінностям треба служити, щоб в Ісусі Христі не було ні Еліна, ні Іудея. Тобто є вищі цінності, як от, власне, після цього болю за свій народ Шевченко, як лицар правдивий, от виростає до такого універсалізму і дає відповідь для всіх. На питання, як бути, як любити свою землю і як любити людей. Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом, золотом сяють, здається, панують, а долі не мають.